Наш ефір ще не завершується. Наразі у нас буде дуже цікава розмова про те, яким чином маркетинг впливає на вибір людей. І з цього приводу до нас поспілкуватися завітала Яніна Алмаші, кандидат економічних наук, доцент Ужгородського національного університету. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку і вам також. Дякую за запрошення. Ми знаємо, що професія маркетолога, вона досить є важлива в 21 столітті. І про неї зараз згадують, тим не маєш сьогодні, тому що чорна п'ятниця, хто займався цими продажами? Саме от маркетологи, які продумовували, як правильно продати цей товар, як його зробити привабливим. Тож, перше наше питання, яке б ми хотіли задати, от хто, власне, цей маркетолог? Так, дуже цікаве запитання і дуже актуальне, дуже своєчасне, оскільки я всіх, звичайно, вітаю з чорною п'ятницею, Black Friday. Таке дуже цікаве явище, яскрава подія і в нашому місті також, і в всьому світі. З'явилася така акція, так, це система знижок, як відомо, саме період різдвяно-новорічних свят. І з'явилася вперше в США, звичайно, в 1960 році. В таких роках вже сформувалася ця акція, яку ми бачимо тепер. Так? Вона трішечки трансформувалася, але в цілому передбачає 90% знижок, так, на товар, який просувають маркетологи. Звичайно, в основі основоположниками цієї фантастичної ідеї були маркетологи, їхні грандіозні інноваційні ідеї. Тому маркетолог – це дуже така багатогранна професія, це дуже цікава професія, це професія, яка передбачає як і аналітичну роботу, так і надзвичайну масу задоволення, масу адреналіну, ну і масу творчих здібностей, які повинні, які варто розкрити і представити світу. Взагалі, відомі маркетологи в всьому світі, вони, основними рецептами успіху вони вважаються ні в якому разі не протистояти змінам, рухатись вперед і постійно бути в русі. Обов'язково розвиватися в спортивному плані, в духовному плані, тобто не грає роль. Головне – розвиватися і бути в тренді. Відомо, що ця професія є дуже цікавою, оскільки вона будується як на таких аналітичних здібностях, так і на креативщині. Так? Ось, оскільки, звичайно, маркетолог, він вивчає ринок, перш за все. Він вивчає споживчий ринок, він вивчає покупців, нас з вами, наші смаки, наші потреби. Це дуже важливо. У мене є питання. Коли взагалі зародився маркетинг і який можна навести приклад найпершого маркетингу? Є у вас така? Звичайно, маркетинг – це таке явище, яке зародилося не так давно. Я би хотіла навіть сказати, що абсолютно недавно, це 1900-ті роки, вперше була проведена лекція в США, так, читала лекцію на тему маркетингу. Так, і вже з того періоду вже почалися, маркетинг вже сформувався як окремий вид спеціалізації. Цьому дуже радіють маркетологи, звичайно, в першу чергу. Так, потім почали формуватись асоціації маркетингу, як і в США в 1920-х роках. Ну і надалі ми вже бачимо на сьогоднішній час. Це дуже така динамічна професія, динамічний напрямок економіки. Маркетолог – це стрімко, це та професія, яка стрімко розвивається, це основне. Вона є найдохіднішою професією, дуже високі доходи пропонує людям, які хочуть займатися маркетингом. Так, ну і основне, вона саме ця професія додає чи вивчає цей грамотний піар. Ну, вивчає ринок, ну і на основі цього пропонує свої рекомендації по грамотному піару. Так, тобто ми бачимо фантастичні ідеї, які зароджуються саме маркетологами. Ну і завдяки цьому ми маємо таку грандіозну акцію, яка називається Black Friday в сучасному світі. Отже, одною з такої надзвичайних величезних ідей саме була вона створена маркетологом «Чорна п'ятниця». Чи дійсно виправдовує себе саме оця акція? Ну, ви знаєте, вчені доводять, що люди зазвичай здійснюють покупки, керуються своїми емоціями, керуються своїми вподобаннями, смаками, потребами. Тому
Чорна п'ятниця – це таке собі унікальне досить явище, зазначу. Чому? Тому що і виробники залишаються задоволеними, ну і споживачі також. Так? Виробники можуть збути свій товар, що є основою їхньої діяльності, так? Отримати прибуток і від цього… Ну, вони в виграші, так, в вигідній ситуації. А споживачі, кінцеві споживачі, так і ми з вами, також отримують переваги, оскільки економлять бюджет сімейний, отримують радість від покупок, від шопінгу. Ну і, ну, звичайно, це теж вигідно для споживача. А чи справді це є економією, чи це просто маркетинговий хід, як ми от спілкувалися зараз уже буквально, ну, приблизно годину про це говорили? Ну, ви знаєте, це, зокрема, якщо ми говоримо про Чорну п'ятницю, це дуже одна з найефективніших методів продажу. Да? Тобто основна задача маркетолога – це правильно це продати товар, просунути цей товар до нас, до споживача. Тому це один із найефективніших, найвідоміших, найпопулярніших методів. Да? Тобто ми можемо говорити, що ми економимо як споживачі, тому що ми шукаємо знижку, ми шукаємо 90% знижки, це, ну, про щось говорить. Так? То ми якось економимо свій бюджет. Але часто так буває, що людина просто в гонитві, в погоні за знижкою може купити абсолютно якусь безглузду річ, абсолютно непотрібну, тільки тому, що там великий відсоток знижки. Як можна не купитися на якусь гарну обгортку і справді якусь серйозну потрібну річ взяти? Яким чином взагалі обирати це? Ну, завжди пам'ятати, що будь-яка реклама – це маркетинговий хід. Це найефективніший метод просування товару, да? Якщо ми зараз говоримо про саме маркетолога, про цю професію. Звичайно, це ідеї, це фантастичні ідеї маркетологів, так, як нас з вами зацікавити в шопінгу, так? Зокрема, якщо ми говоримо про шопінг. Тому варто, звичайно, пам'ятати, ну, хоча і керуватися своїми емоціями, вподобаннями та смаками і потребами, але все ж таки включати мозок вчасно. Ми знаємо, що ще відомий вчений, економіст Абрахам Маслоу розробив піраміду піраміду потреб, і він завдяки цій класифікації дуже допоміг маркетологам. Оскільки маркетологи, вони розглядають нас з вами як такими, ну, таких представників потреб, звичайно. Кожна людина має свої потреби, звичайно, на найвищому рівні це потреби самореалізації. Ну і маркетологи дуже влучно використовують цей хід. Ну і варто сказати, що професія є дуже цікавою, дуже динамічною і дуже вимагає багато знань, оскільки маркетолог – це людина, яка практично все знає. Тобто вона такий універсальний солдат, який, по-перше, дуже інтелектуально розвинений, це ерудована людина, це людина з дуже високими такими і знаннями, і вміннями, навиками, людина, яка працює на ринку, яка спілкується з багатьма людьми, яка спілкується на високому рівні, і основне – це розкриває свій творчий потенціал, генерує ідеї і таким чином, ну, зацікавлює нас щось придбати. Це, тобто, можна сказати, що реалізація товару не може бути успішним без участі маркетингу в цьому. Це такий факт, так? Дякую. Безперечно. І я ще хотіла додати трішечки, що саме завдяки маркетологам, ну, ми купляємо, так, товар. Варто нагадати, що і на економічному факультеті є спеціальність управління персоналом. Ми саме займаємось вивченням цієї професії. Так. Хто бажає здобути професію, обов'язково звертайтесь до нас. Ми вас навчимо правильно продавати і просувати товар. Ну і, звичайно, хотіла б ще завершити словами відомого бізнес-гуру Річард Бренсон. Так, він сказав, що без свого персоналу, без своїх людей, він би ніколи не досяг таких висот, якими він зараз володіє. А володіє він неймовірними бізнесами, диверсифікованими бізнесами,
близько 20 мільярдів доларів в нього сукупного доходу, і співробітників не менше 50 тисяч людей. Бренсон – це справді геніальна людина, талановита і дуже епатажна, справді, це дуже, дуже крутий дядько, який свого часу просто в одній із своїх авіакомпаній, вірніше, в своїй авіакомпанії, в літаку перевдягнувся в стюардесу і весь політ обслуговував всіх пасажирів, приносив там курицю чи рибу, чи от все таке інше. Це, до речі, я от двоє людей, яким я в цьому плані просто пишаюся. Це Ілон Маск і Річард Бренсон. Дякую вам дуже гарно, пані Евеліна, за розмову. Було дуже цікаво, було дуже інформативно, і справді це все, що ви розповіли, це сучасність, це сьогодення. Тому дякую, що завітали. Дякую. В нашій студії була Яніна Алмаші, кандидат економічних наук та доцент УЖНУ. Говорили ми сьогодні, власне, про маркетинг, як він впливає на наше життя, як він впливає на наш вибір. А ми з вами не прощаємося і побачимось за декілька хвилин.